Перед тим, як перейти безпосередньо до нашої роботи, кілька слів просто про наше зібрання, про цей форум і ідеї. Ви знайомилися з програмою форуму, з порядком денним. Значить, головний принцип такий. Ми виходимо з того, що нікому не належить якась абсолютна істина. Тому кожна людина, кожна організація, яку представляє ця людина, є унікальною. Вона має свою позицію, вона має ті чи інші точки зору. Наше головне завдання – подивитися на сукупність, на різнобар'я всіх цих точок зору і мати одну єдину платформу, яка є спільною для всіх. Володимир Тетерук. Партії, як громадські об'єднання, як просто окремі люди. От таке наше головне завдання. Робота буде відбуватися на трьох панелях. Духовність, економіка, безпека. Безпекова панель праворуч від мене, економіка, як то? Вона не замикаюча, просто вона в тильній частині залу, і духовність в лівій частині залу. Ну, а тепер дозвольте тоді перейти нашу до офіційної частини і оголосити наш форум, другий форум громадянського суспільства, відкритим. Шановні пані і панове, не дивлячись на те, що українська держава проголошена, відновлення української держави в 1991 році вже існує чверть століття, проте загрози для її втрати не зникли і ці небезпеки побільшали особливо останнім часом, а точніше два останні роки, коли до війни проти України, яку Росія ніколи впродовж століть не припиняла проти України, доєдналася ще відверта воєнна агресія і окупація частини території України. Безперечно, що
всі добре відомі ці речі, але все-таки, мені здається, недооцінюють багато хто в світі, в тому числі наші політики, стратегії російського імперіалізму, який відрізнявся по відношенню до України від імперіалізму західного типу, бо він був скерований на знищення української нації, недопущення створення української держави. Тобто російський імперіалізм здійснює цей вирок, який він виніс українському народу і намагається реалізовувати століттями. Причому він не припинявся незалежно від того, як мінялися режими. Царський, більшовицький і тепер російський авторитарний імперіалізм новітній. Тобто війна російського імперіалізму завжди проводилася на знищення України, на знищення української нації через русифікацію, через всі інші засоби – гуманітарні, економічні, інформаційні, всі, які тільки можуть бути. Аж до того, до зміни етнічного складу України. Тепер, безперечно, всі бачать цю загрозу, але, крім всього іншого, потрібно собі уявити, бо, як ми бачимо те, що відбувається в світі, тої величини цієї загрози російського імперіалізму в світі не розуміють. Тому що факт війни проти України – це є факт. Але це не вся повнота цього, що робиться. Адже війна йде не тільки проти України, а це один з елементів експансіонізму російського імперіалізму, який завжди був агресивний, екстенсивний, ніколи не припинявся, і сьогодні він теж на озброєнні сучасного кремлівського керівництва. Російський імперіалізм завжди відкидав і не сприймав західні гуманістичні цінності і протидіяв до них, висовував свою виключність, яка по-різному в різні епохи називалася, в сьогоднішньому варіанті це так званий «Руський мір». І тому на війну Росії проти України потрібно дивитися і розуміти, що це лише один з елементів глобальної війни проти світової цивілізації і цієї загрози всій безпеці європейській і світовій. На жаль, наші західні партнери цього не розуміють. На жаль, наші політики недостатньо працюють, щоб донести це розуміння до західних політиків, до керівників держав і до суспіль західних держав. На Заході і далі, як це було впродовж століть, панує ілюзія, що Росію можна облагородити, що Росія може стати на шлях цивілізованого розвитку і сприйняти загальносвітові гуманітарні принципи. Практика і час показує, що це неможливо.
Практика і час показує, що агресивність російського імперіалізму не можна зупинити ні умовляннями, переконаннями. Його можна і потрібно зупинити тільки силовим варіантом. Силовим це не означає тільки воєнний. Більше це комплексні заходи, спрямовані на те, щоб нарешті він перестав існувати. Бо поки буде він існувати, то буде загроза людській цивілізації. Чому я це кажу? Тому що сьогодні ми якраз на передньому фронті цієї війни. Але це війна не лише українська. Це війна проти людської цивілізації. І виграти ми не можемо тільки своїми силами, бо сили не співставні. Не виграти, не завдати поразки Росії, це означає смертельну небезпеку для існування української держави. Тобто, російський імперіаліст мусить програти в Україні, тільки за таких обставин Україна виживе як держава. Цей виграш позбавить людство, європейське, світове співтовариство, досягнення гуманістичних принципів будуть поставлені під загрозу. Бо ми маємо зробити все, щоб довести до світового співтовариства, що велику помилку наші західні партнери роблять, коли думають, що можна зупинити агресивність Росію умовляннями і задобренням за рахунок інтересів України. Ні, цього не буде. Проковтнувши Україну, російський імперіаліст тільки буде заохоченням до подальшої агресії і за рахунок України може він підсилити тільки свою агресивність. Оце я вважав за потрібне сказати, тому що це має визначати напрямки української зовнішньої політики, а також внутрішньої. Крім, звичайно, найбільшої загрози для української державності, російського імперіалізму, є й інші загрози. В світі загострюється, зокрема, боротьба за ресурси, і вона буде щораз, з кожним роком буде загострюватись, і насамперед проти такого ресурсу, який без якого неможливо існування людей. Це продукти харчування, це земля. І перед нами ще буде дуже тяжка боротьба, щоб відстояти саме цей наш ресурс, без якого нація не може існувати. Але це в подальшому. Зараз, в першу чергу, наше завдання для того, щоб врятувати Україну від катастрофи, потрібно завдати поразки російському імперіалізму. І тут потрібно самим зрозуміти і зробити все, щоб зрозумів нас світ, що тільки спільними зусиллями можна завдати поразки. І потрібно завдати поразки. І це потрібно як Україні, і це в інтересах всього решти світу, зокрема Європи. Тому дуже небезпечна тенденція, яка сьогодні повторюється, особливо нашими західними нібито приятелями, про те, що так званий, як вони називають, конфлікт в Україні, бо вони не називають російську агресію прямо агресією. Так само, як офіційно наша влада теж не визнала Росію агресором на юридичному рівні. І вони вважають,
що цей так званий конфлікт, а не війну, якщо точно сказати, можна і потрібно вирішувати дипломатичними засобами. Категорично ні. Дипломатичні заходи мають бути лише одною зі складових в боротьбі проти російського імперіалізму. Але для перемоги потрібен комплекс заходів. Економічні, політичні, дипломатичні, інформаційні, гуманітарні і всі інші додаткові. Тільки таке розуміння приведе до поразки оту найбільшу загрозу для людства, яким на сьогодні є російський імперіалізм. Бо його загроза не зменшилася, навпаки, в якійсь мірі зросла, тому що він пристосував засоби боротьби до досягнень технологічних в сучасному світі. І в цьому є велика небезпека, а також хитро, підступно і вміло використовує досягнення демократії, яка є в цивілізованому світі, в боротьбі з тою демократією і руйнування її зсередини. І це ми бачимо в тих процесах, які відбуваються в Європі. Я тут не буду детально їх аналізувати, але ви, очевидно, всі це розумієте. На жаль, західні лідери поки що цього не розуміють. І це теж є одною з загроз для України. Тому ще раз кажу, ми повинні виграти, але це можна зробити тільки спільними зусиллями. І розуміючи, що російський агресор – це не тільки ворог України, а це ворог і решти світу. Якщо таке розуміння буде, то тоді буде консолідований відпір і перемога буде. Тепер, якщо говорити про внутрішні загрози для української державності, для її суверенітету і цілісності, то, безперечно, це є система, яка створилася в Україні. Це мафіозно-олігархічна монополістична система, яка підпорядкувала всі державні інститути на обслуговування тої олігархічної мафії. І фактично вона є ворогом, інтересом українського народу. І особливості і ускладнення полягає в тому, що український мафіозний олігархат є відверто антиукраїнський, антинаціональний. Великий капітал в Україні – це компрадорська космополітична буржуазія, яка абсолютно не інтегрована в український гуманітарний і культурний простір. І в цьому велика загроза. І тому саме та політика, яку сьогодні здійснює олігархічна мафія, а вона має всі важелі впливу і контролю на економічне і політичне життя України. Тобто, ще раз підкреслю, вона підпорядкувала всі державні інститути для обслуговування себе. І в цьому є величезна загроза, бо звідти випливають ці руйнівні процеси, які така політика цієї мафії здійснюється в Україні. Це економічна деградація, соціальна деградація, це знедолення українського населення до такої степені, яке перетворилося
найсерйознішу загрозу для національної безпеки і головним джерелом дестабілізації і руйнування українського суспільства і української державності. І це все обов'язково треба зупиняти. Тому ця система має бути демонтована обов'язково. І тут дуже важливо визначити послідовність завдання українського громадянського суспільства, послідовність і етапи боротьби за відновлення правового і конституційного порядку в Україні, за відновлення роботи і діяльності державних структур на інтереси суспільства, а не олігархічної мафії. Безперечно, що першочергове завдання нейтралізувати ту смертельну загрозу, яка йде ззовні на різних фронтах від російської агресії, яка, до речі, не лише діє прямо на фронті при зіткненні воєнному, але й всередині держави через підривну діяльність п'ятої колони, яка запустила свої щупальці буквально у всі державні інституції. Немає, я вам гарантую, немає державної структури, де б не було цієї агентури. Починаючи від Верховної Ради, як найвищого представницького і законодавчого органу, так само, як і уряд України, так само, як і адміністрація президента України, і, відповідно, силові органи. Чому так сталося, ви знаєте. І зараз, знову ж таки, як зупинити цього найстрашнішого ворога? Я вважаю, що потрібна, знаєте, особливий, максимальний тиск суспільства, організованого громадянського суспільства, на інститути влади. Це має бути сильний, мирний, але дуже потужний тиск. Насамперед, нові державні інституції, від яких залежить національна безпека в першу чергу і відповідно доля держави. Це інститут президента, сам президент і Верховна Рада. Тому тільки якимись такими, знаєте, тими заходами, які відпрацьовані в демократичних суспільствах шляхом через вибори, цього змінити не можна. Повинен бути зовнішній, тобто тиск суспільства саме на ці органи. В першу чергу, знову ж таки зупиняючи на зовнішній агресії, ми маємо вимагати і від Верховної Ради, і від президента негайно змінити курс зовнішньої політики, в першу чергу. Тому потрібно зробити цілий ряд, здійснити правових і дипломатичних, чи політико-дипломатичних заходів. По-перше, Україна повинна юридично визнати стан окупації частини української території. Це Крим і Донбас. Відтак, Україна повинна юридично визнати
акт агресії Росії. І виходячи з цього, потрібно мусить здійснити цілий ряд заходів. Насамперед дипломатичних. Це неприпустимо, щоб коли йде війна, ми дозволяли нашому державному проводу називати це не війною, а якоюсь антитерористичною операцією. Тобто, іншими словами, це підігрування Путіну і тим силам на Заході, які намагаються, знаєте, в неправильному, викривленому сенсі подати ті події, які відбуваються в Україні навколо України. Тому ми мусимо обов'язково піти на визнання агресора, розірвання дипломатичних, економічних, гуманітарних і всяких інших відносин з державою-агресором. Ми маємо дати зрозуміти Європі, що вони, на жаль, пішли на поводу в Путіна, коли прийняли план Путіна руйнування України під виглядом так званих мінських домовленостей. І далі повторить фальшиву тезу про те, що цей конфлікт можна вирішити тільки дипломатичним шляхом. Ні, і ще раз категорично ні. Тому ми маємо пам'ятати, що самі маємо застосовувати різносторонні заходи і перейти з від'ємної пасивної оборони до активної оборони на фронті. Активної оборони. Тому що те, що зараз відбувається, це йде просто знекровлення України і знищення поступове, хоч не такими великими масштабами, як це в окремих операціях відбувалося, але постійне знищення наших військових, постійне знищення інфраструктури і блокування будь-якого відродження на Донбасі. І замість того, щоб вживати відповідних заходів, а це потрібно, як на мій погляд, давно і зараз обов'язково це робити, хоч це раніше краще було б, як було зроблено, обов'язково запроваджувати воєнний стан. В першу чергу в двох областях, на території яких проводяться бойові дії і проходить лінія фронту. Це Донецький і Луганський, а можливо так і інших, які прилягають до кордону агресора. Крім того, українська дипломатія має перейти в наступальний характер і доводити світовому і європейському співтовариству хибність тої позиції, яку вони зайняли, фактично підігруючи російському агресору і тиснучи на нас, намагаючи в односторонньому порядку здійснювати ті заходи, які заплановані Путіном по руйнуванню України, і таким чином підігруючи плану, імперським планам Кремля. Якщо ці заходи здійснювати, то ми можемо розраховувати і на серйозний успіх. Тому що тоді відкриваються інші методи політико-дипломатичної боротьби з російським імперіалізмом, переходити на формат інших переговорів, наприклад, країн Будапештського, учасників Будапештського меморандуму. Це змінюється ситуація в Раді безпеки ООН, де агресор не матиме права вето при розгляді українського питання і цілий ряд інших моментів.
І це стане зрозумілим, що потрібно значно нарощувати і розширювати всесторонні санкції проти агресора. І не лише економічні. Економічні, фінансові, гуманітарні, дипломатичні, політичні, всі, які тільки можуть бути. І тільки так можна досягти перемоги. І знову ж таки, ми маємо на кожному кроці доводити цілому світу, насамперед ті держави, які нібито нам співчувають, що вони зобов'язані нам допомагати всіма своїми силами, воєнними, тобто, принаймні, озброєннями, фінансовими, дипломатичними, політичними, економічними, тому що українська війна – це не лише російсько-українська війна, це не лише війна в Україні. Це війна проти світу, але на території, яка зараз відбувається, поки що на території України. Тільки якщо так ми будемо діяти, то безперечно, рано чи пізно на нас чекає перемога. І крім того, ви розумієте, саме з таким підходом можна мобілізувати суспільство, всилювати в нього впевненість і необхідність перемоги. Бо без перемоги може бути катастрофа, якої допустити ми просто не маємо права. І це наша відповідальність з вами доводити це нашому суспільству. І для цього потрібна максимально злагоджена, консолідована, цілеспрямована робота всіх елементів громадянського суспільства, тобто всіх громадських, політичних організацій, які вважають себе українськими, які вважають себе патріотичними, відповідальними, спрямовані саме на оці завдання. Бо фактично це є завдання порятунку української держави і для того, щоб ця держава мала майбутнє, вона могла розвиватися. Іншого шляху я не бачу, і тому я вважаю, що навіть це наше сьогодні зібрання повинно бути певним поштовхом до більш інтенсивної і відповідальної роботи. І ми мусимо дуже швидко це робити. І починаючи буквально, а це ж через місяць, з перших днів вересня розпочати організований, цілеспрямований тиск на владу, на парламент і президента. Саме в цьому напрямку, який вже на якому я вище зупинився. Ще раз повторюю. Вимагати визнання агресора агресором, статус окупованих територій Донбасу, розрив дипломатичних відносин, введення воєнного стану на саме територіях, де відбуваються бойові дії і навколо них, саме там, у всій Україні немає потреби вводити такий стан. Але вже це зробить, це буде зміна, абсолютно кардинальна зміна політики і зовсім інша орієнтація суспільства, яка дасть цілий ряд можливостей правових, дипломатичних, політичних розвивати наш наступ на захист нашої державності. Я хочу побажати вам успіху в нашому зібранні і успіху в подальшій нашій роботі. Дякую за увагу. Слово має Ігор Макаренко, директор Інституту еволюції економіки. Добрий день, шановні пані і панове. Після такого виступу про Україну важко щось говорити про економіку. І я хотів би збалансувати деякі речі, які сказав Степан Ількович стосовно Путіна. Ми, мабуть, Путіну маємо подякувати. І подякувати за те, що ми після його злочинних дій ніколи ще так не згуртувалися, як ми згуртувалися саме зараз.
Саме до путінських подій ми ще якимось чином пов'язували себе з історією Радянського Союзу чи Росії і саме з його злочинних дій. Вже не було ніяких сумнівів, що ми маємо згуртуватися в єдину націю. І в цьому плані не тільки треба подякувати Путіну, але й сказати, ми ніколи не забудемо те, що ти топтав нашу землю своїми чоботами. І як би то, як воно б не думалося, може і тут є його якісь інформатори, то хай вони згадають, як не забули, як національні рухи і зараз виступили спустя дуже багато десятиріч і взяли гору. І це відбувалося в кожній країні, і це буде безперечно і у нас. Ще одним тезом, яке хотілося б підтримати Степана Ільковича, нас дійсно не задовольняє риторика президента. Ми не можемо вважати, що це якась антитерористична операція. Це війна, це військові дії, і це має бути враховане. Але ми маємо одночасно і будувати країну, ми маємо розбудовувати її таким чином, щоб нарощувати економічні, політичні, духовні м'язи для того, щоб нас і поважали, і щоб ми могли дати гідну відповідь. Шановні пані і панове, ми провели дуже багато досліджень і знайшли дуже серйозні речі, які нас подвинуло на те, що ми маємо взяти зразок з країн, які мали успіх в економічному розвитку. Зараз я не хочу говорити у вигляді лекції. Я хотів би сказати, що ці речі, які виявилися і які треба зробити, вони лежать у рамках трьох тез, які поставлені в заголовку нашої конференції. Це духовність, національна безпека, нові економічні відносини. Перш за все, це проблеми, які пов'язані з національною економічною і безпекою взагалі. Виявляється, що виникають в економічній історії такі періоди, коли виникають війни, і ми маємо готуватися до цих війн, і як ми маємо готуватися, і чому ми не можемо вирішити певні проблеми без духовності, без відповідної розбудови економічної системи. Будь ласка, покажіть мені перший слайд. Перший з графіками. Так. Шановні пані і панове, на 200-річному інтервалі, і це не тільки в Сполучених Штатах Америки, це статистика, що зібрана по індексу цін в Сполучених Штатах Америки, але відповідає будь-яка країна без винятку, і Україна теж відповідає цим закономірностям, що відбуваються якісь потужні кризові періоди, і між цими кризовими періодами маленькі кризові періоди. Ось у ці потужні кризові періоди відбувалися дуже потужні війни. І ці війни – це не тільки традиційні війни, це війни разом із зміною політичної влади, це війни разом із зміною економічного укладу. Це найбільш небезпечні періоди. Ось цей період тут і царський період впав, і більшовики прийшли. Ось цей період тут і більшовики впали. І якщо продовжити іще й далі, то у нас незабаром має бути також дуже небезпечний період. Що відбувається в цьому? Покажіть мені, будь ласка, наступний ще далі. Ще далі. Ось, шановні пані і панове, формуються інноваційні технологічні уклади. Це природній процес. Він не залежить цей процес від волі людини. Це природній процес, як процес зростання дерева чи чогось. В цьому, цей процес, оце 50-річний період, а потім, коли починається новий процес, цей вже, так би мовити, заслаб, як інноваційний, а цей ще не зріс. І ось тут оці провали, вони виникають,
вони формують напругу в фінансовій, напругу в соціальній, напругу в інших сферах. І якщо криза не може вирішити цих проблем, виникають світові війни і так далі, і так далі. Якщо говорити про те, де зараз знаходиться Україна, то Україна зараз знаходиться десь у цій середній частині. І якщо у нас не формується цей технологічний уклад, ми на своїй шкурі відчуваємо ось ці негаразди, негаразди, які дозволяють іншим диктувати нам свою волю. І тому наше завдання стоїть в економічній площині розбудову інноваційного технологічного укладу, який дозволить нам збудувати той фундамент, на якому ми можемо побудувати наступний слайд і економіку, і так далі. І ці технологічні уклади показують, що вони формуються з одного боку ресурсний уклад. Тут яка небезпека? Якщо хтось устиг попереду нас, утворив цей уклад, то потім іде війна за ресурси. Інші країни стають ресурсозабезпечуючими, вони завжди будуть відставати, вони завжди будуть у рабських мовах. Тоді, зрозуміло, це має бути в першу чергу. З іншого боку, дуже важливо, щоб не було авторитарних, типу путінських режимів, має бути системне макроекономічне середовище, і тут першочергове має значення бюджетна, фінансова, податкова політика, політика грошова, валютна політика. Подивіться, що робиться у нас, якщо валютна політика і цей уклад не сформувався, то ми потерпаємо від дуже великих втрат. І найголовніше, що цей фінансовий уклад, ці речі неможливо будувати без духовності. А при чому тут духовність? А духовність при тому, що має бути довіра, що на кожному перехресті комісара Шарікова і закон не поставиш, до людини в голову не влізеш, особливо, якщо це стосується банкіра, працівника фінансової сфери. Якщо вони дозволятимуть собі відхилення фінансових потоків, а відхилення фінансових потоків – це втручання в карман і в кишеню, і рядової людини пересічної, це втручання в карман і держави, і так далі, так далі. Тоді стає питання, дуже важливе питання. Це ті 10 заповідей Христових: не вкрасти, не вбити, не вбити, і так далі, і так далі. І якщо це досягається без посередників, якщо людина розуміє, що вона згрішила і немає посередника, який простить, а лише тільки пряма мова з Богом, з душею, з серцем своїм, що це не буде прощено ніколи, формує ті умови, які сформували Європу, які сформували Сполучені Штати Америки, коли люди, розуміючи, що є асиметрія інформації, що треба дати товар чи щось інше, що може бути звадами, і він не хоче, щоб воно було звадами, бо він перед Богом стоїть, і він трудиться, стає трудоголіком, трудиться, доводить до іскусства, дивишся на оці речі, а вони дуже і так далі. Тому ми не можемо сьогодні реформувати судову систему, ми не можемо сьогодні реформувати податкову систему, ми не можемо реформувати економічні відносини, якщо ми не переглянемо духовні основи. Шановні пани і панове, я не хотів би далі заглиблюватися у ці речі. Я хотів би на цьому і завершити. Я хотів би сказати, що у нас є три секції. І на цих трьох секціях зібралися люди, які можуть висловити дуже гарні думки, як це зробити. У нас можуть бути люди, які можуть сказати, що ми не погоджуємося з цією точкою зору, і висловити свої речі, які також можуть бути корисними. Ми їх зберемо усі разом, і таким чином ми зробимо резолюцію, пропозицію для тих розбудовників, які будуть будувати міць, потугу української нації,
нашу безпеку і наш достаток. Дякую за увагу. Перед тим, як перейти безпосередньо до роботи в секціях, я хотів би попросити Олександра Стрижака, він представляє Академію наук України, стисло дати інформацію просто про ті базові принципи комунікації, які будуть тут впроваджені. Дякую. Доброго дня, шановні пані панове та добродії. Просто я хочу таке повідомлення, що в нашому форумі ми запропонували певний формат взаємодії. Ми зібралися, щоб вибудувати певний векторний простір, який допоможе нам прибудувати нашу країну, прибудувати мироощущення, те, яке наші співвітчизники мають, показати їм, як правильно і певним чином цивілізовано можна розвиватися і досягати творчого успіху персонального і безпосередньо на рівні держав. І ми запропонували створити таке понятійне середовище, яке ви можете, через яке можна буде спілкуватися, формувати певні групи, обговорювати це певне питання і підтримувати тим інформаційним ресурсом, які регулюють нашу діяльність. Я зараз просто покажу певний формат. От є Марин, давай. Це виглядає. Бачите. Алло, тут що-то виключили, да? Меня не чують, да? Алло, да-да. Значить, створюється воно дуже просто. Ви викладаєте свої пропозиції, види текстів, чи можете висловлювати, чи можете в яких презентаціях, в будь-якому стандарті, в якому вам зручно будувати свою діяльність. Ми це опрацьовуємо і включаємо безпосередньо в ту середовище, яке знаходить своє автоматичне позиціонування і допомагає вам знайти групу однодумців, чи вибудувати напрямок, за якому це можна б говорити, залучити певні документи, скажімо, з бази Верховної Ради там, по законодавцю, проаналізувати їх, контекстно зв'язати, подивитися, що це собою виявляє, покажи мені аплікацію. Ну, скажімо, от можна знайти пошук. Тут елементи, які дозволяють повністю інструментарій з точки зору організації взаємодії, з точки зору знаходження необхідних документів за контекстами, які вам потрібні, і безпосередньо вибудування того єдиної думки, яка зможе нас об'єднати, щоб ми змогли вирішити ту макрозадання, на яке сьогодні наш форум, собственно говоря, і цілеспрямований, для чого ми тут з вами зібралися. По-перше, треба мати порозуміння. Тобто єдність в тому, що ми якимось чином розуміємо один одного. Первинне слово, і слово – це Бог. Це ви знаєте, це від Біблії Іоанна, перший стих. От, в принципі, лозунг тої системи і є, що нас об'єднує то, що ми можемо друг другу довести. І ми запропонували таку, вона буде постійна, і вона переводить на формат нашого форуму такий постійний постійну діяльність, тому що це буде в середовищі, до якого можна будуть приєднатися і інші громадяни нашої держави, і ті, хто не байдужий до її розвитку. Це буде на сайті форуму. Це буде на сайті форуму. Кожен може отримати свою персоніфікацію, ви задали свої електронні адреси, на основі їх буде звонок персоніфікації, кожен отримає цей інструмент. Потім там, я зрозумію, що буде дуже легко працювати і розуміти. Дякую за увагу. Ну, от, бачите, от, ми, скажімо, пропозиції. От тут 2-3 людей отримали, ми це вивели. Можна дивитися, можна обговорювати. Все, що сьогодні питались, можна тут буду викладати. Дякую за увагу. Дякую вам. Ну що, тоді... Я хочу сказати, у нас тут команда є на кожному секції. Якщо у когось є свої пропозиції в цифровому вигляді, можуть надати зразу, ми їх обробимо, ми на 4 години ми вже поширимо цей тезаурус нашого форуму, і можна буде подивитися, як воно гармоніно, як воно синхронізується з тими пропозиціями, які були дані раніше. Так що, будь ласка, добруді, подавайте свої пропозиції, ніяких питань не буде. Я б сказав так, подавайте свої пропозиції, визначайтеся, до якої секції, де ви будете працювати. Ще раз нагадую, секція духовність, тильна частина залу – ліва сторона, економіка – тильна частина залу – права сторона, і безпекова секція – ось тут, біля цієї панелі. Що, приємної роботи!